Доброго вечора, друзі. Ассаламу алейкум, казак Єлі. Мене кличуть Василь. Ми зараз з вами в місті Герой Буча, де за декілька хвилин почнеться урочисте відкриття пункту незламності, пункту непокореності України, де наші друзі, наші казахи надали таку чудову юрту. Хто знає, що таке пункт незламності, це наші ті палатки, де люди можуть обігрітися, зарядити телефони, попити гарячого чаю і взагалі поспілкуватися. Ось так в місті Герой Буча, ось масив Континент. Хто там думає, що я в Варшаві чи в Торонто, вам великий привіт. Ось пункт незламності, ми зараз туди зайдемо, через декілька хвилин буде урочисте відкриття. Йдемо, дивимося, працюють генератори. Ось так, наші друзі, казахи і не тільки. Ось так виглядає цей пункт. Вже готується плов, мабуть, якісь смаколики. Кухня працює вовсю, тут якась смакота готується, чай, чайники. Так, є вже представники. Ассаламу алейкум, доброго дня. Декілька слів українцям в Україні, Казахстану. Декілька слів українцям і казахам нас дивляться. Сейчас смотрят? Ну, сейчас не, ну, записи будут. Ну, в общем, все, мы вот YouTube привезли, из Казахстана привезли. Хорошо. Сейчас я подойду. Вот, мы привезли 6 юрт наших бизнесменов, казахских бизнесменов, которые живут в Украине. Они привезли... Як вас звати? Марат меня зовут. Марат, дуже приємно. Вот, мы с апреля вместе волонтерим. Вот и первый наш юрта здесь, в Буче, мы поставили на центр незламности. Потом это все-таки первое открытие. А потом еще перевели еще 5 юртов, одна будет в Киеве. Они делятся по размерам. Это восьмерка считается. Ну, по казахски это канат. Канат это крылья. Это 8 стен, значит. Это здесь 8 стен, потом в Киеве будет 16 стенный. Вот, ну, как-то небольшая репетиция, потому что сразу 16 канатные очень тяжело. Поэтому мы восьмерку сейчас поставили, потом есть еще 12, один пойдет в Одессу, другой пойдет во Львов, и в Харьков еще не поедет. Так что по всей Украине будет по юрте по-любому. Добре, чим будете сьогодні пригощати? Що тут? Сегодня будем, ну, не готовить будем, а уже приготовили плов. Все это сейчас, понятно, дело, бесплатно. Чай вот в самоваре, все, юрта, самовар, все как нужно. К сожалению, Блюд сдох, пока шел сюда, блин. Говорит, у вас, говорит, холодно, блин, не дошел. Только подошел, блин, Казахстан, и сдох верблюд. А так все, комплекты, самовар, казан, юрта, все, и казахские рожи, все на месте. Дякуємо, друзі. Йдемо далі. Тут щось смажиться. А що ви тут смажите, хлопці? Казахские пончики, бонсай. Баурсаки, так? Казахский хлеб. Друзі, від вашого імені пробую баурсак, так? Казахські пончики, дякуємо вам, дуже, мабуть, смачно. Баурсак. Ось отак, дивіться, в польових умовах, як на війні практично. Дуже смачні баурсаки, друзі. Дуже жалко, що вас тут немає. Йдемо в юрту. Народ потрошечки збирається. Журналісти. Дайте, будь ласка. Вибачайте. Такі двері музейки зробити для дядьків. От камери, всюди камери. От супер. Так. Ох, сніга тут як в рукавичці. Як в рукавичці. Йдемо подивимося всередину. Ох, як гарно. 2, 3, 4, тут добре. Тут добре, Тут кажіть. добре. 1, 2, 3, тихіше. Ось так виглядає пункт незламності 2, 3, 4. в Києві. Ось так пригощають смаколиками. Молоденькі. 1, 2, 3, 4, 4. Такі смаколики, дівчатка є. 4. Дуже автентично, дуже гарно, дуже красиво. Тут, подивіться, все зроблено як в Казахстані. Дуже. Пол, дивіться. 2, 3. Казахстанський вокально-інструментальний ансамбль зараз буде. Чудово, 1, 2. Діти Казахстану. Діти Але Казахстану. вони з великими очима будуть, з українськими. О, це ж добре. 1, 2. Єгор, заходь. Єгор. Це перший. Це казах, це чистокровний. Мен казах. 1, Друзі, ось такий пункт незламності зараз ми маємо в Бучі. Це перший, як сказав наш 1, 2. Марат, що це репетиція. Далі будуть в Києві 12 чи 16, Одеса, Львів. І так, кого ще ми спитаємо? Зараз ми ще когось тут, що тут коїться. Бачите, тут
музиканти готові вже. Так, а можна ще я вас? Що тут коїться? Розкажіть ще нашим глядачам. Що це за заклад? Де він взявся? Це пункт незламності. Це допомога Казахстану Україні, рідній на Україні, нам казахам в рідній країні. Люди будуть зігріватися, забуляти телефони, грітися і так далі. А це прямо із Казахстану приїхали? Чи тут? Прямо з Казахстану приїхали. Ага. Можна 2 тижні. Два Коли тижні. зламалися, приїхали, поставили, це добре. Дякуємо вам, дякуємо. Ось так, друзі, наші ваші казахи, діаспора Казахстану робить такі чудові справи і запускає такі потрібні пункти. Друзі, за декілька хвилин буде трансляція, це вам не затравочки. Дякуємо нашим казахським братам, ви круті і очікуємо на стрім. Алга Казахстан, слава Україні!